Заходить лікар швидкої допомоги і файлики тримає око. Вона просто йшла, впала, і в неї випало око. Галько iTalks. Зранку до ночі шиємо ваші очі. Видаляємо катаракти, оперуємо сітківку. І травми. В лікарні Мечникова ми обробляємо пацієнтів зазвичай без мікроскопу. Коли ти повністю сконцентрований, коли ти тут, воно якось руки не тремтять. Ти один, до тебе привезли пацієнта. Ти його останній шанс. Підсумуємо. Ніхто не хоче на таких умовах, в такий час працювати ургентним лікарем. Саме тому я казала, що це буде найскладніший для мене подкаст. Це зарплата касира в АТБ. Дуже чуттєва тема. І займаюся з психотерапевтами. Пробачте. Дуже жаль, що так відбувається. Як ви дивитесь людям в очі? Я так дивлюся людям в очі і бачу, як я там роблю капсулорексис. Усім вітання! Ви на каналі Галько iTalks. І сьогодні уже 4-й подкаст. Він є дуже важливий для мене. Це надзвичайно хвилююча і потрібна тема про травму ока. І почуєте її ви з перших уст. І сьогодні з нами в гостях Юлія Смішко, лікарка-офтальмологиня, виконуюча обов'язків завідуючої приймальним відділенням, офтальмохірургиня відділення мікрохірургії ока. Та Ілля Коломієць, лікар-офтальмолог, черговий лікар-офтальмолог приймального відділення, катарактальний та вітреоретинальний хірург відділення мікрохірургії ока з міста Дніпро. І вже знайома вам Галько Вікторія, лікарка-офтальмологиня, катарактальна та вітреоретинальна хірургиня Львів Медикал Центр та засновниця каналу Галько iTalks. Все, почали, тепер можемо... І тепер ми можемо розпочинати. Розкажіть, що таке докол? От всі говорять і на слуху в Україні докол. Розшифруйте і розкажіть, як виглядає ця будівля? Тобто, чи це є якийсь одноповерховий, чи там, не знаю, 10-20 поверхів клініка? Докол – це Дніпровська обласна офтальмологічна клінічна лікарня. Угу. Це у нас 5-поверхова лікарня, у нас є дуже багато спеціалізованих офтальмологічних відділень. Це є поліклініка доросла та дитяча, дитяче відділення, відділення увеїтів, патології переднього відрізку та мікрохірургії ока. І на якому конкретно відділенні ви працюєте? І відповідне приймальне відділення. Ми працюємо черговими лікарями на приймальному відділенні і лікарями у відділенні мікрохірургії ока. Відділення мікрохірургії ока – це є вся оця установа, чи це є суто цей останній ваш поверх? Фактично? Так, це є відділення, яке знаходиться на 5-му поверсі у нас. І чим ви займаєтеся в цьому відділенні мікрохірургії ока? Зранку до ночі шиємо ваші очі. Це в приймальному. Це в приймальному. А в мікрохірургії ми видаляємо катаракти, оперуємо сітківку. Все, що завгодно, в принципі, робимо. І травми. Так, і основне, мабуть, зараз це травми ока. Це не сценарій, це питання. Це питання, які ми будемо... з вами пізніше. Та почекай. Я вважаю, що буде так. Їх накидали мені в Інстаграм, і по ходу нашої розмови вони будуть спливати. І тоді я буду просто їх викреслювати, а то, що залишиться, то вже в кінці самі проговоримо. Давай. Ми працюємо в Доколі, це 5-поверхова будівля, яка приймає зараз, мабуть, всіх військових з східної сторони нашої країни. Тобто Донецький напрямок майже весь іде до нас. Це первинна спеціалізована допомога. Тобто до нас їх приймає стаб-пункт, де немає лікаря-офтальмолога. Їх там в кращому випадку миють очі, закладують мазь і замотують зазвичай бінокулярною пов'язкою. Іноді є. Іноді монокулярна пов'язка, але офтальмолога там не можуть... Є, якщо вони через Краматорськ там їдуть. Є не постійно. До вас приходять ті пацієнти, їх може подивитися якийсь офтальмолог. Міг би подивитись офтальмолог, а це може бути просто якийсь хірург там чи Іноді там колись інший. був у них на стаб-пунктах чергові лікарі-офтальмологи були, бо колись це коли ще Покровську на був початку війни поступали вже первинно оброблені, двійкою зашиті, проникаючі. Ні, то було інше взагалі. Дійсно було і таке. В принципі, ми первинна спеціалізована допомога, скажімо так. Підсумуємо. Тобто до вас потрапляють пацієнти, які потребують первинно спеціалізованої допомоги. З передової, так. Хто їх зазвичай до вас скеровує, яким чином вони до вас потрапляють? Чи це є карети швидкої, чи це якісь еваки вночі. Або карети швидкої, це все вночі. Їх привозять зазвичай або великими автобусами, або якісь, може, там основні, якісь, може, незвичайні бригади, їх там свої якісь швидкі або евакуації. Це лікарі без кордонів їх привозять. Тобто будь-яка евакуація їх привозить до нас.
Або якщо це великий автобус, їх привозять в якусь лікарню, і в цій лікарні їх розвозять вже поменше. Якщо у нього є очна патологія, то це в будь-якому разі ми його будемо консультувати. А можливо, оперувати і лікувати. В Чи принципі. всі вони суто до вас в Докол скеровуються, чи в лікарню Мечникова, а ви туди можете іти і їх там лікувати, щось з ними робити? Так, якщо це чиста патологія очей, вони одразу скеровуються до нас в лікарню. Якщо є суміжні, складні, загрожуючі життю ситуації, то їх скеровують в лікарню Мечникова, а ми йдемо консультувати вже там. Хочу наголосити, що в лікарні Мечникова ми обробляємо пацієнтів зазвичай без мікроскопу. Тобто ти шиєш ниткою 9-кою або 10-кою, ти просто не бачиш. І коли потім десь хтось в Києві каже, що як погано зроблено ПХО, то воно зроблено на колінках. Воно зроблено без мікроскопу, воно зроблено, коли пацієнта отак. Травматологи рухають, да. отак. І це зовсім інша хірургія. Це близько до польової хірургії. Мабуть. Тобто лікарня Мечникова – це є окрема установа, велика будівля. Скільки десь приблизно поверхів? 10 вона має? Там Багато дуже багато корпусів. корпусів. Багато в корпусів і основному поверхів, корпусі і це є така 9. як окрема установа. Так. І Докол – це є офтальмологічна клініка, яка дуже близько знаходиться до лікарні Мечникова. Так. І ви працюєте і в одній, і при потребі йдете в другу установу Мечникова, де там теж можете робити якісь певні втручання. Ми працюємо за сумісним договором, Угу. тому ми обробляємо, консультуємо всіх пацієнтів на лікарні Мечникова, офтальмологічних. Так що, Вікторія, до речі, ти можеш не притворятися, що ти у нас там не була. Тому розкажи своє враження, як тобі наша лікарня, які в тебе враження від взагалі ургентної офтальмології? Мої враження, коли я потрапила до вас, по-перше, я була дуже рада до вас приїхати, і дякую, що ви мене так гарно і гостинно прийняли. Від самої ситуації з пацієнтами, звичайно, це був такий якийсь лікарський шок, коли ти бачиш дуже складні ситуації, травмовані очі молодих людей, пацієнтів, де вкрай важко допомогти, і де молоді і дуже досвідчені руки роблять просто неймовірні речі. Тобто я була вражена сильно і в негативній стороні, бо мені дуже жаль, що так відбувається і що так все є, але в позитивній, що вони отримують таку гарну допомогу від вас. І це дуже складно. Це дуже складно, тому що в Доколі є організована гарна допомога, і так як Ілля казав в Мечникова, я ж тебе слухаю і розпитую, але я ж це все знаю, бо я теж там шила в Мечникова без мікроскопу, і це дуже складно. Ці нитки 9-10 нулів, ти її просто не бачиш, бо вона є тоншою від волосини. А ти маєш зашити слизову пінцетами, які не завжди є такі, щоб комфортно було зашити теж. М'яко кажучи. Будемо так казати. І це є пацієнти без свідомості, де можуть робити якісь інші операції на інших частинах тіла. Ти чекаєш якоїсь допомоги, але ти мусиш все сам зробити. Це є дуже складно, так. Тобто я можу абсолютно підтвердити все, що ти сказав. Да. До речі, тут є питання, як позбутись страху в ургенції? Чи це реально взагалі? Юлія, як ти думаєш? Ні, я думаю, кажуть, менше знаєш, краще спиш. Тому я думаю, чим більше ти чогось знаєш, розумієш, тим більше хвилювання все одно є. Я думала, ти Я з скажеш тобою не менше згоден. хвилювання. Чому? Чим більше ти знаєш, тим ти знаєш краще, як вийти з якоїсь ситуації. Це так, але може, тому що я тривожник в мене трошечки. Я не знаю, в мене не було страху в ургенції. Порівняно з плановою хірургією, тут ти один, до тебе привезли пацієнта, ти його останній шанс, можна сказати. Тобто замість тебе ніхто це не зробить. І, в принципі, твоя задача просто зашити око, герметизувати його. Якщо, в принципі, просто його зашивати, не видаляти очі і так далі, то навіть якщо ти зробиш щось не так, це можна переробити. І це не критично. Не знаю, не згодна. По-перше, переробити. Перешивати після когось ПХО гаразд, набагато складніше, ніж робити але ПХО вперше. Людина Це через це раз. не осліпне. Тканини набрякші, все вже там потроху починає формуватися якісь рубці, злипатися, дуже складно перешивати. Тому, мені здається, вперше це робити простіше. Але я не згодна з твоєю думкою, що ти кажеш, ти останній шанс людини. Типу,
Ні, я згідна частково з думкою Іллі, тому що справді пацієнт, який потрапив до тебе як до чергового лікаря, він є фактично твоєю, ти є його останньою В нього надією, немає бо ти вибору. зараз маєш це зробити. Але Так. ти говориш свою думку як професіонал. Тобто ти добре це все робиш, і тому тобі це легко сказати, що там це можна перешити, бо після тебе не перешивають. Тому ти можеш собі дозволити це сказати. Але в принципі, пацієнт, який потрапляє до лікаря, він має отримати максимально добру, першочергову одразу Вот, допомогу. Просто я, І наприклад, думаю, від що вас це так і є. першочергово результат залежить саме від ПХО. Ні, І це ти вже не маєш 100%. його робити, як типу, все, в Ні, це пацієнта вже зрозуміло. немає, я його остання надія, зроблю, як зроблю. Ні, Знаєш, в чому, мабуть, справа? це Я перше, так що ти кажу, маєш зробити Я добре. так кажу, бо, мабуть, в мене була гарна підстраховка. Тобто, коли я вшив, коли я там починав працювати, звісно, що я не одразу добре це робив. І там колись були якісь нюанси, але я знав, що якщо щось не так, то в мене є Марина Валерівна, яка за мною перешє, є там Дарина Васильівна, яка теж мені допоможе. І, в принципі, вони допомагали мені. І я за це не Ні, хвилювався. Окей, мабуть, зачекай, через це. питання в чому? Питання в Питання, як хвилюванні? перестати хвилюватися. Тобто, в першу чергу, ти маєш допомогу, яка є збоку, і при потребі Мабуть. справиться з ситуацією. Тобто, перестати хвилюватися, ти маєш відчувати підтримку якусь збоку. І далі, коли ти вже набираєшся професіоналізму, тобі її просто вже не потрібно. Я Звісно, думаю, що в початку всі перестаєш хвилюються. Мабуть, хвилюватися. спочатку перший якийсь термін всі хвилюються. Просто я, мабуть, хотів ще виразити, що, наприклад, коли я вчився катарактальної хірургії, цей час, коли я хвилювався, був довший набагато. До ургентної хірургії я якось адаптувався набагато швидше. Ну, давайте так. Як позбутись страху в ургентності? По-перше, ти маєш бути впевненим у своїх діях. Ти маєш знати протоколи. У нас було питання по протоколах ведення пацієнтів. Нема. Їх нема, але є якісь певні правила, як шити і Звісно. як Так. зводити тканини разом. Тобто, які інструменти використовувати, які матеріали потрібно мати з собою. Ну, тобто, знати теорію, бути Так. впевненим в собі на практиці, знати, які можуть виникнути ускладнення і як вийти з цих ускладнень Мгм. самостійно. І, якщо що, мати якусь підтримку там, лікаря з більшим досвідом, щоб розуміти, що Це така золота формула. так. Але чи це реально взагалі? Насправді, мені здається, ні. Тому що в тебе завжди є якісь такі ускладнення, які є необоротними або Тому що це травма тяжкооборотними. ока, Так, тому це там травма, вона завжди є непередбачувана. непередбачуване. Так. Ні, це звісно. Але з іншого боку, все ж таки, це набагато простіше, ніж якісь планові операції, бо тут все просто. Пацієнт прийшов з проблемою, тобі треба його оперувати. Якщо ти оперуєш людину, наприклад, там рефракційна заміна кришталика, людина з 100% зором, то ти хвилюєшся, Ну, бо він так, прийшов в тебе звичайно. майже з проблемою не критичною, якою Мгм. можна було чекати. Якщо Це в є тебе різні будуть види хірургії. абсолютно. Умовно, отримати ускладнення на одиниці зору і на інсерті – це різні речі, так, це звичайно. І різні ступені хвилювання. Питання: скільки людей, скільки травм може потрапляти до вас впродовж дня, впродовж доби? Від найменшої Все, кількості до найбільшої в середньому. Як І воно виглядає? як би це дивно не звучало, але все залежить від сезонності. Є Мгм. сезонність певна побутових травм, так, коли там це якісь більш сільськогосподарські роботи, коли люди отримують більше таких травм. І це є сезонність на фронті, як би це не звучало, тому що дуже чітко відслідковується оця кореляція між діями бойовими на лінії зіткнення і пацієнтами, яких до нас привозять евакуацією. В середньому я навіть не знаю. От десь ще рік, півроку тому в нас було в середньому, напевно, 4-5 операцій, враховуючи і в нас в нашій Мгм. лікарні, і на базі лікарні Мечникова на приймальному десь 4-5. Напевно, навіть 5-6. Важко сказати. Зараз Військова трохи травма дуже залежить від евакуації. Було дійсно там, і було, мабуть, найбільше 7-8 проникаючих за день. Так. А було, коли 7-8 це... проникаючих поранень В за мене день, які ви колись- маєте одразу Ну, зашити, звісно, адаптувати. В так. мене колись за ніч було 6 чи 7 евістерацій, тільки евістерацій. Щоб ви розуміли, евістерація це є, поясніть, бо не вся аудиторія може Ну, розуміти, скажімо що так, це ми робимо відбувається. евістерацію, коли вже немає що шити. Тобто, Да. якщо є хоч найменша змога зробити органозберігаюче ПХО, я розумію, що око не буде бачити, але я його можу шити, я його зшиваю. А евісцерація – це прям крайній випадок.
І дійсно іноді ти заходиш, там немає ока. Коли осколок через око потрапляє в мозок, там просто немає орбіти, там немає. Тобто це є Там немає видалення повік. внутрішніх Залишкових залишкових структур. структур Зазвичай ока. там немає вже структур. Ти просто хоч якось закрити рану слизовою хоча б, щоб не було Відкрити рану. рани. І часто нейрохірурги жалуються, що лікар іде туди. То треба нам все герметично. Якщо Мгм. немає, буває, коли немає кон'юнктиви. Треба зжити хоча б шкіру, хоча б повіки. Що там залишилось. Лоб зі Мгм. щокою. Бо, да. Тобто бувало й таке, що за добу, за ніч 7-8 евісцерацій, видалення фактично залишків Буває, ока. коли ми спимо всю ніч. Таке теж буває. Іноді. Я прямо дуже ціную ці моменти, Мгм. бо дійсно це якось так. Оці там 5-10 операцій за день. Евісцерація – це найскладніше, напевно, що можна зробити морально. Так. Так. Але які можуть бути інші типи операцій, окрім тих, які ви Бінокулярна проводите? евісцерація. Бінокулярна евісцерація – це Ми добре, погоджуюсь, зазвичай це такого не найгірше. робимо, Це дуже рідко. але таке стається. Які інші типи операцій ви можете робити впродовж дня? Це починаючи від якогось там ПХО, кон'юнктиви, ПХО – це є первинна хірургічна обробка. так. А кон'юнктиви або там закриття, там тектонічне покриття кон'юнктивою перфоративного отвору. Якщо це, наприклад, ще вихідні дні, це є загроза перфорації Мгм. або вже перфорація, то так, ми можемо зробити Тобто, грубо тектонічне говорячи, якщо покриття. маємо якусь дирку в оці, нам треба Так. її герметизувати, закрити. Так, або Це ми робимо? аутосклерою, наприклад, або це буде первинна хірургічна обробка, якщо це просто проникаючі поранення. В принципі, і з ургенції це, напевно, Це все. є окрема хірургія, хірургічна зала у вас. Окрема операційна на такі типи ургенції. Так. У нас Ургентна, є просто чергова планова операційна. операційна, є ургентна операційна. В ургентній операційній ми робимо, в принципі, всю ургенцію. Якщо хворий потребує подальшої реконструктивної хірургії, наприклад, в нього внутрішньоочне стороннє тіло. І я, наприклад, знаходжусь в операційній, то я його можу взяти одразу в планову операційну, Мгм. зробити там все одразу, ПХО, вітріо. Але зважаючи на те, що евакуація зазвичай йде вночі, Мгм. то ми не маємо змогу. Тобто первинно пацієнта ви ведете в ургентну операційну, там робите Зашиваємо, а первинну потім- хірургічну обробку Да, і можливо, далі навіть планово берете на подальшу хірургію. Можливо, навіть через декілька годин просто, Мгм. але вже Ну, беремо так. І в плановій хірургії ми робимо все інше, що тільки можливо. Тобто це є ревізія передньої камери, Так, заміна повністю. кришталика, підшивання кришталика, Ну, це до є речі, видалення внутрішньоочних сторонніх. Ревізія іноді передньої так камери було. ми намагаємось робити ургентно, щоб не було Мгм. гематокорного, навіть не Тобто на перспективних ургенції очах. це теж можна За зробити. потребою. за потребою. звичайно, Мгм. так. В принципі, теж так, щоб не здалося, що ми оперуємо прям всіх. Ми оперуємо не всіх, ми оперуємо, мабуть, якщо так брати, мабуть, 50% хворих. Бо ми оперуємо те, що ургентно, це ендофтальміти і внутрішньоочні сторонні тіла. Якщо око, в принципі, терпить декілька тижнів, там тиждень, наприклад, то ми його просто далі евакуюємо. Плюс ми не завжди, або навпаки, ми рідко оперуємо пацієнтів з лікарні Мечникова, бо вони знаходяться в тяжкому стані, і Мгм. ми не маємо змоги. У нас немає реанімації. У нас є команда анестезіологів, але немає всіх умов. Ми не можемо переливати кров. Тобто тоді ризики від транспортування хворого і операції Є більше переважають. набагато. Так. Тоді його в якусь більшу лікарню теж евакуюють далі. Давайте трохи повернемось до евісцерації. У мене є два запитання. Під час евісцерації чим ви виповнюєте порожнину? По-перше, ще раз таки, ми робимо евісцерації у крайньому випадку, коли нам вже немає чого зшивати, і це зазвичай відбувається на приймальному відділенні Мечникова. Це дуже часто проникаючі поранення у мозок, Мгм. тому вже немає ніяких оболонок, це переломи стінокорбіти, і це зазвичай брудні рани. Ми не можемо провести органозберігаючу операцію, і немає показів як такових для встановлення вкладишу, бо рана дуже брудна. Ми можемо в подальшому отримати Ускладнення екструзію фактично. вкладиша. Тому ми просто зшиваємо тканини, які там лишаються, це або кон'юнктива, або повіки, або чимось прикрити поранення і все. Тому частіше всього ми не виповнюємо порожнину. Якщо це є вже якісь евісцерації в нас у лікарні,
Якщо це є вже якісь там структури, то так, ми можемо виповнити порожнину вкладишами. Це зазвичай пористі вкладиші. Мгм. Первинно ми робимо це не так часто, але робимо. Щоб закрити вже тему евістерації, скільки ви провели евістерацій, як багато з них було на обох очах в однієї людини? Ну, на обох очах це, мабуть, вкрай рідко. Я, наскільки пам'ятаю, це був один пацієнт, мене навіть фото зберіглося, бо там прям нічого не було. Це вкрай рідко. А взагалі в евістерації у нас була статистика, я не знаю по кількості, але сам факт, що пацієнти в лікарні Мечникова там було, мабуть, там в 5 разів чи в 6 разів більше евістерації, бо там важкі Там важчі лицеві категорія травми. Так. пацієнтів. Да. А у нас там, мабуть, за всю війну там, дуже мало. Бо якщо Дуже мало, це ізольована... 5-10 тисяч. Ну, скільки там? У нас Да. дуже мало. Мало, там 30 евістерацій, мені здається, було. У нас в місяць близько 90 евістерацій. В доколі? Це рахує Юля, тому вона знає. Ну, я дуже рідко їх роблю. Бо на евістераціях, якщо око прям таке дуже-дуже погане, але є оболонки, ми його зшиваємо, і це прям дуже гарна... Це вже Оперативні інше. втручання за грудень. Евістерація в доколі 4, евістерація в лікарні Мечникова 9, за місяць 13. Ну, це плюс-мінус так. 10 у листопаді. Приблизно 10-15 на місяць. Всього. Так, Мгм. на 2 лікарні. Угу. Виходить, що так. Так, і є ще одне питання. Так, якщо виражені дефекти повік, Що ви робите чи тоді? одразу ми робимо пластику? Якщо виражені дефекти повік, і знову ж таки, як це на приймальні Мечникова, то нам просто немає з чого робити ту пластику. Якщо це є у нас в лікарні, і нам є що зшивати, ми просто зшиваємо. Тут дуже складно сказати, тут немає якихось протоколів, як діяти. Просто є тканина, зшиваєш Мгм. максимально. Немає тканин, лишаєш, як є. Ну, я думаю, на первинному етапі ви робите первинну хірургічну обробку, Так. відповідно, ви зшиваєте те, що можливо, Так. а Так. пластична хірургія вже планується Так. пізніше, або Так. у вас є певні Ось лікарі, які це якраз роблять, розкажеш. або Наскільки я знаю, що ваша власне. лікарня надає безкоштовну допомогу військовим, Так. правильно? І у вас є такі пацієнти, які до вас звертаються пізніше? Чи робите ви, мабуть, якісь евістерації на очах, які пішли вже на субатрофію? Чи якісь дефекти повік, обличчя ви заміщаєте? Мало було пацієнтів з дефектами повік. Я на свою пам'ять, напевно, 1-2 згадаю. Здебільшого це є добре збережені очі, стан очей із субатрофією. Якщо око спокійно, ми його залишаємо. Тобто Мгм. максимально довго, наскільки можна залишити. Якщо ж око турбує, є біль ока, виражені якісь запальні явища, тоді так, звичайно, потрібно думати про те, щоб його забирати. Ну і далі вже протезування. Протезуванням наша клініка не займається. Наскільки я знаю, це можна зробити в Києві та у Вінниці. Тобто ми туди скеровуємо пацієнтів, а також у військовому госпіталі є очні протези. Тобто там підбирають вже найбільш гармонійно, Мгм. аби воно виглядало для військових протези. Як не втрачаєте цікавість до роботи? А хто сказав, що не втрачаємо? Мені здається, що ви ніколи не по вас. Мені здається, що ви ніколи не втрачаєте цікавість до роботи, тому що вона постійно є різною. Там неможливо. Ми втрачаємо цікавість до роботи, ми вигораємо. Дуже. Питання Нас- вигорання, це У нас інше. багато людей з ургентної служби приймають антидепресанти. У нас багато людей займаються з психотерапевтами, бо це дійсно важко. У нас дуже недооцінена професія. Звісно, я дуже дякую. Там багато людей, військових, яких я прооперував, мені вдячні, мені пишуть там повідомлення, їхні родичі. Є, на жаль, військові, які після травми повернулися назад в стрій і після цього навіть загинули. І після цього їхні родичі теж пишуть якісь приємні слова. У мене просто серце розривається. Це дуже серйозні речі. Але загалом, якщо брати, зарплата ургентного лікаря офіційно десь приходить на карту, не знаю, 16 тисяч, 16-17 тисяч. Це зарплата касира в АТБ. За ці гроші ти віддаєш всього себе. Ти дуже важкі моральні рішення приймаєш на роботі. Більшість лікарів у нас це молоді лікарі. І це дуже-дуже важко.
Тобто в нас зараз не вистачає лікарів. Тобто і у нас зараз, в принципі, є місце на 2 ургентних лікаря, мабуть. Але ніхто не хоче на таких умовах, в такий час працювати ургентним лікарем. Якщо і хоче, чисто для того, щоб там якийсь набити руку і піти далі. Навіть такі є, що я прийду зараз на військових, потренуюсь, але нам не треба ті, хто там тренується. Нам треба ті, хто вміє. І вчити когось, щоб він потім пішов десь там в приватній клініці, заробляв гроші. Ну, є приклади лікарів, які не вміють робити ПХО, але залюбки їздять, роблять феки в інших містах, заробляють гроші. Це прям класно. З інших, не буду казати звідки, але і такі є. І, ну, як на мене, це дурість. Саме тому я казала, що це буде найскладніший для мене подкаст, бо це справді дуже чуттєва тема і дуже важка морально, і я хотіла її висвітлити разом з вами. Як ви тримаєтеся? Ну, як ви, як лікарі, працюєте далі від самого початку? Тобто ви не вникли в процесі, ви виросли фактично з війною? Мабуть, тому і легше, що від початку, що ми, в принципі, до цього вже звикли. Ну, я думаю, що більшість лікарів тримаються, бо військові тримаються, ну як ми можемо не триматись? Тобто, це ладно, я там, як чоловік, у нас більшість ургентної служби – це дівчата. І вони тримаються. Вони, звісно, що це важко, бувають і сльози, там, і все, що завгодно, бувають якісь обіди. Але такий час, що у нас є інші варіанти. Я думаю, що немає. Ми якось тримаємось, бо особисто в мене, не знаю, як в інших, напевно, є якесь відчуття обов'язку, відчуття потрібності, необхідності бути зараз там, де ми є. Кожен допомагає тим, чим може. Хтось донатить постійно, хтось напряму на фронті з перших днів війни. Ми на своєму фронті. Ми виконуємо те, що ми вміємо. Тут би мали бути аплодисменти. Офтальмологічний фронт. До речі, треба міняти тему, бо це дуже сумна тема. Так, Давайте на щось На веселе перейдемо. офтальмологічному фронті завершимо наразі, так? Да. Давайте. Скільки зараз часу ви навчались хірургії перед тим, як зробити перший фек? Давайте я розкажу, як я. Давай, Ілля, мабуть, розпочинайте. перший парацентез зробив в плановій операційній, скажімо так. Зробив десь в лютому місяці. І перший... Якого року? Я не пам'ятаю, якому? Як ти пам'ятаєш 21-й, мабуть, рік. Мгм. І 4 роки тому. так, і повноцінно зробив повністю фек. Це був десь, мабуть, квітень. Тобто, рахуйте, 4 скільки місяці. там. Та менше, мабуть, 3 Кінець місяці. другого року 3 інтернатури, так? Так. Квітень, так. Це все було на другому році. Тобто кінець Да. 2-го року інтернатури. Це І перший перший крок процентез в зробив на хірургії. другому. В плановій операційній. А. На катаракті. На травмі я вже робив. Тобто до цього часу я вже міг зробити ПХО, в принципі. Тобто зайняло десь декілька місяців, але це був Щоб навчитися неускладнений. факоемульсифікації, видалення катаракти. Ми вчимося все життя. Тобто сказати, так, що я але навчився, ти я зробив свою перший першу фек. операцію. Так, тобто це був Отак. м'який кристалик, це було так Мгм. і все. Мгм. Потім ще було десь 20 різних катаракт. Я тоді дізнався, що катаракти прям можуть бути дуже різні. Міопи, гіперметропи, бурі катаракти, підвивихи, розплавлені морганіві катаракти, там травматичні катаракти, все що завгодно. Там з глибокою камерою, з мілкою камерою. Це все вже я в процесі вчився, і це було якось так. Як в тебе, Вікторія? Ой, в мене цей процес набагато довший був. Я теж на інтернатурі зробила свій перший парацентез. Я не пам'ятаю свого першого пацієнта, я пам'ятаю свої перші рухи, які вони були. А першу операцію десь, напевно, за 2 роки аж. Тобто у мене і дуже довго йшли процеси розтинів, капсулорексису. Ти ж нерегулярно це робила чи Ні, регулярно? нерегулярно, звичайно. Я робив це нерегулярно. регулярно. У мене була 1 операція на тиждень, або навіть іноді 2 операції на тиждень. Мене вчив професор Валерій Сердюк, і Мгм. він мене вчив на пацієнтах, теж поетапно, в принципі. Тобто спочатку це було розтини, капсулорексис і так далі. Ти як вчилася? Так само поетапно, звичайно. Але, знаєш, я пам'ятаю, це були парацентези, капсулорексис, а далі я почала з кінця.
Тобто з імплантації кришталика, а вже аж пізніше до факоемульсифікації як такої. Ну і найбільше, можна сказати, натренувалася це в Каїрі, де я була загалом 2,5 тижні, і де отак прямо зранку до ночі, з години 8-9 до, бувало, і 3:30 ночі ти в операційній цілий день. І я приїхала з Каїру повністю не засмагла, так? Бо я не бачила цього сонця. Ти в операційній, ти сам оперуєш, і ти дивишся, як оперують інші. Тобто вчишся на чужих помилках. Там було декілька операційних, дуже багато різних хірургів, різного інструментарію, машин. Ну, це такий експрес-курс, де насправді за короткий період часу ти долаєш свої страхи і набиваєш цю свою майстерність. Юлія? Я не роблю планові катаракти. Ну, ти робиш катаракти, давай, кажи, як в тебе було. Ну, я переважно роблю травматичні катаракти, тому в мене все це ще починалось, складніше. напевно, етапи. Парацинтез – це все з ургенції, капсулорексис так поетапно. Травматична катаракта – це було спочатку флакоаспірації мас. Мгм. А потім травматичні катаракти, вони більш м'які, з м'якими ядрами, це не вікові, тому якось, як і ви, поетапно, мабуть. Так. Мгм. І скільки часу це в тебе забрало, бо в мене досить довго. Ой, важко сказати, я ніколи не задумувалася. Я не скажу, що я якось робила це на потоці дуже часто, але от якось так рідко, але мітко. Ну, так, в тебе воно було більш розтягнуто, Да, але одразу більшим об'ємом. Мгм. напевно, так. Мабуть, на травматичній катаракті, в принципі, в тебе менше очікувань. Ну і це легше, так як ти казав, ти не боїшся таких ускладнень, бо це не рефракційна заміна. Отак, так. Так. Тут, до речі, є питання. Правда, що вчитись на хірурга коштує мільйони гривень, але, в принципі, Мільйони нервів. можна про навчання по ФЕКу. В принципі, через те, що я працюю в державній лікарні, ми оперуємо багато Дискотека. румба-дискотека, багато безкоштовних пацієнтів, то, в принципі, це мені майже нічого не вартувало, але потім, коли я почав робити вже сам перші свої 20 катаракт, я їм за свій кошт купляв кришталики, таке було. Але, в принципі, це, мабуть, не ті гроші, які там будуть десь в Індії або в Каїрі, Мгм. тобто це набагато менше. Так, тобто в Каїрі ти приїжджаєш в спеціальну таку, можна сказати, як тренінгову організацію, де по всьому Єгипту тобі шукають пацієнтів і їх привозять в ці клініки прям автобусами. Приїжджає дуже багато хірургів з цілої Європи. Тобто, коли я була, були ще хірурги з Італії, Франції, Німеччини, Хорватії, і ну, всі прям реально сидять і вчаться, але вони вчаться під строгим контролем лікаря з дуже великим досвідом швидкої ліквідації ускладнень, я би це так сказала. Тому це все дуже динамічно і це справді гарно працює. Угу. Так, і це дорого. Я Це можу дуже. сказати, що це дорого щоб навчатися. Кажуть, хірурги завжди пам'ятають своїх перших пацієнтів. У вас також? Ви пам'ятаєте своїх перших пацієнтів? Я пам'ятаю першу операцію, яку я побачила, в принципі, як офтальмологічну, це на стажуванні на великому екрані вітреоретинальна операція. Це той період, коли я полюбила офтальмологію, коли ти бачиш цей зоровий нерв. Це мене тоді захопило, і такі перші мої враження від офтальмології як найкращі. Жах. Бо я, коли прийшов в офтальмологію на 4-му курсі, я прийшов в операційну і дивлюсь, там сидить інтерн. І вона робила евісцерацію. Я такий, а що вона робить? Евісцерацію. А що це? Мгм. Око видаляє. Я такий, як видаляє? Типу, для мене це був шок. Але потім на 6-му курсі, дякую, Ніна Михайловна, я з нею провів першу евісцерацію, зробив операцію, і Наталя Олексіївна дала мені перше ПХО зробити, частково. Мгм. І якось так і пішло. Пацієнтів я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що перше, що я зашив, це був дідок після болгарки. Там пів обличчя не було, і я так, щоб трошки допомогти хірургу, з іншого боку почав шити рану.
Так, я дякую Юлі, бо я з нею теж провела свою першу евісцерацію. І так, і перше ПХО, я пам'ятаю, це без мікроскопа, коли ти стараєшся знайти цю ниточку і ці тканини, ти дуже гарно все пояснила, і воно справді вийшло так командно гарно. Я не пам'ятаю прям першого пацієнта. Я пам'ятаю першу операцію в офтальмології, яку я побачила вже наживо. Мені, в принципі, коли я прийшла на інтернатуру, подобалось все, окрім травм ока. Таке буває зі мною часто. Коли не зрікайся, як то кажуть. Мгм. І це було чергування з Мариною Валерівною. Ми прийшли в операційну. Вона робила евісцерацію. Здається, це була якась термінальна болюча глаукома. Мгм. І я побачила, це був, мені здається, перший тиждень чи другий тиждень моєї інтернатури, моє знайомство з операційною офтальмологічною взагалі вперше. І Марина Валерівна видаляє око, і в цей момент в мені щось так клацнуло, і я так, як навчитись шити? Я хочу займатися травмами ока. Вау! Як ви тобто навчились це було шити? якесь таке. Чи це було О, зразу на На пацієнтах? кролях. Чи, Так, на кролях. справді. В принципі, можна шити на кролях, можна шити на свинях. У свиней воно оболонки грубіші, вони такі більш Жорсткіша жорсткі, тканина. і це, мабуть, легше. Але якщо максимально робити все схожим на реальні умови, це, мабуть, кролі. Вони трошки тендітніші, ніж людські очі, але, мабуть, це ж краще навчитись більш тендітну Вони ж тканину. дуже маленькі, ні? Ну, не дуже. М. Нормально. Ні, нормально, так. Ніколи не пробувала. Завжди пробувала на свинячих очах, але переважно це шиття склери. Рогівку я чомусь рідко шила. Ну, навіть склера жорсткіша. Жорсткіше, так. Багато. І це феки, звичайно. Да, ми феки А, намагалися робити, мгм. там навіть капсула передня, вона така прям. Дуже, кажуть, як в дитини, як Мгм. в мабуть. дітей. А свій капсулу Рексис я ще вчилась на інтернатурі, пам'ятаю, з шкірочки цибулинки, вона от така Так. дуже плоскенька, ти її стараєшся якось зафіксувати на будь-яких підручних засобах, які в тебе Мгм. є, вона швидко висихає, але ти її поливаєш водичкою і стараєшся зробити інструментами капсулу Ще, Рексис Так. круглий. Картоплю виварюють, можна на шкірці. Не картопля, а Ні, цей помідор. І виноград, я ще знаю. Виноград, Виноград, Але помідор. воно так. жорстке. Це Мгм. буде Да, воно класний жорстке. Цибуля варіант. дуже гарний варіант, До- тому До речі, Володимир згадав, рекомендуємо. то, що ти казала, що ти з кінця вчилась робити фек. Мгм. Є Гупта, в нього є підручник по тому, як треба вчити робити катаракту. І він рекомендує робити саме з кінця вчити. Мгм. Тобто спочатку імплантація, потім іригація, аспірація. Так, от власне так так далі. я і вчилася. Тому дякую Це своїм трошки дивно, викладачам. мабуть. Ні, це дуже добре, тому що Це ти, легше, мабуть. ти вже вмієш все, окрім феку Ну, класифікації да. на цій операції. Але потім головне ж зробити цей перший Так. ем, перший розкол ядра, і тоді все йде добре. Чи проводити навчання хірургії для молодих спеціалістів? Та-да-да-дам. Е, Ні, я думаю, ви ж звичайно проводите. Молоді спеціалісти в вашому випадку це і інтерни. Ви їм проводите навчання, роблячи свою роботу. Ну, спеціалісти, ти І прям Це є загнула. партер. Це молоді Комплімент. спеціалісти. Ну, молоді, так, Молоді, так, спеціалісти. спеціалісти з Перспективні. питанням. Це Перспективні є теж такий питання. партер. Інтерни роблять свою роботу Мгм. за те, що вони її виконують дуже добре і гарно. Будь ласка, хочеш Ну, насправді пошити? ми Ший. теж не прям вчимо всіх інтернів. Якщо Ну, у так. інтерна є бажання, він вчиться. У нас не буде з тобою ніхто бігати. Тобто, якщо ти хочеш, ти сам приходиш, випрашуєш. Якщо ти не хочеш, що ти приходиш і мовчки пишеш історії, тобі ніхто нічого не дасть. Бо надо воно нам, мабуть, не надо. Ну, Як ви бачите, що людина хоче, якщо вона вона просто... приходить і Якщо вона питає. щось Є читає. інтерни, коли приходять до мене, кажуть, я хочу в операційну. Вони в Мгм. операційні задають питання. Я їм кажу, окей, там кажуть, чому там понадо тут газом, який газ ви використовуєте? Прочитай. Він Мгм. приходить і розповідає, що він прочитав. Я скажу, окей. І я йому там пояснюю якісь Такий нюанси. Вже. Ілля Боже, строгий. Ілля розповідає, наче в нас такі інтерни завжди є. Це один інтерн на 2-3 роки. Такий може бути. Ну так, так. Я ж Це не не говорю, так що це часто. часто. Взагалі. Типу, ні, все одно наші інтерни зараз виконують багато роботи. Бо Безперечно. коли я був на інтернатурі, я робив якусь, звісно, роботу, але в мене не було постійних обов'язкових У чергувань. нас зараз не було на інтернатурі військового Да. стану. За- Це зараз- зовсім інші умови. Зараз інтерни дуже сильно підстраховують, бо у нас один ургентний лікар на 2 лікарні. І, в принципі, на всю Дніпропетровську, Луганську, Донецьку область, Іноді Запоріжжя, Запорізьку, іноді, так.
Тому я, коли знаходжусь в операційній і ми викликають в іншу лікарню, я не можу розірватися. Тому консультують інтерни. Інтерни закривають дуже багато Та питань. навіть коли ми в операційні привозять до нас, швидка когось привозить. І давайте не забувати, що це не тільки евакуація, а й цивільні постраждали. Це і діти, які там десь щось забилися, щось потрапило в око, і бабусі, які їдуть з району або десь там з області. Тому це, Звісно, да. І поток пацієнтів великий, реально. Коли ми жартуємо, що інтерни там щось некомпетентні, не спеціалісти, то насправді вони, коли випускаються, у них вже є база військової травми. Вони вже в травматології, я впевнений, вони вже розбираються. Вони знайдуть проникаючі поранення. Вони, в принципі, будуть хоч в цьому підготовлені. Як в інших моментах я не можу сказати, але в ці питання у них 100% закрите, бо вони чергують 4 рази на місяць, 2 роки війни за свою. Так. Тому вони хоч щось там, але в голові залишається. Тобто таке є. Є навчання спеціалістів, до нас можна приїхати. До нас, в принципі, без питання. От Вікторія приїжджала. На момент, коли вона приїжджала, ми були майже незнайомі. Так, Тобто ми, це- в принципі, один раз тільки бачилися на конференції. Да, я не перед знаю, як тим. Вікторія так наважилася. Прям, Теж не знаю. да, бо Але я дуже рада, що я тоді приїхала і познайомилася я пам'ятаю, з як вами. ти кажеш, Теж. під'їжджаю до Дніпра, сказала вікно закрите, Так, щоб не було складу. Я ж тоді перший раз їхала за час війни, і в принципі перший раз була в Дніпрі. І пам'ятаю, в поїзді кажуть, опустіть оці шторки, бо як будуть прольоти, щоб вам скло не попадало. Так, Така, так. о Боже мій, куди я їду? Я ще й навіть не знаю, до кого я їду. принципі, але ні, це все вийшло. Да. До нас приїжджали лікарі з Києва, приїжджали лікарі з Сум. Тобто все це можна. Треба невеличкий обряд там з бубном зробити. Це ви обговорите в Да, приват. да. Якщо когось цікаво, можна мені написати, це все реально. Тобто, а танець бубном, щоб це все було офіційно, тому що це не стажування, це не буде якогось Без сертифікату. Да. сертифікатів, так. Це просто, якщо ви хочете отримати практику якоїсь такої жесті, то ви Таке, як приїжджаєте до нас. відрядження. Якщо ви хочете Так. зрозуміти, Оформити чим відрядження. реально займаються ці двоє людей і ще більше їхні команди, побачити всі реалії і наслідки війни, то ви зможете це зробити тільки в Юлі з Іллею, тому що це є реальне життя. Ну, насправді, Яке, я вибач, що тебе перебила. Та, перебивай. Я ж теж перебив. Яке є постійно, відбувається весь час. Про це ніби говорять, але багато хто не розуміє і цього не бачить. Да, взагалі. Тобто я впевнена, що ці картинки, які я у вас бачила, які ви в телефоні показуєте, ніхто навіть собі в думці не може уявити, що настільки масивні руйнування і травми. Тому не знаю, мені ще треба буде з вами це обговорити, звичайно, але можливо навіть тимчасовому телеграм-каналі зробити декілька оцих постів про травму очей, щоб офтальмологічна спільнота могла реально з цим познайомитися. Суто такі якісь ваші випадки. Згадували ми про те, що ви приймаєте впродовж дня, доби різних пацієнтів і дітей, і дорослих. Які наймолодші, які найстарші вам О, до речі, пацієнти? щас. Наймолодші один Тут є тиждень. питання, Один почекайте. тиждень. Почекайте, питання. Я Як ніколи в житті не проходить, бачила таких малих дітей. як проходить дитяча ургентність? Ось, я викреслюю. Хотілося б, щоб Молодець, повз Ілля. мене. Дякую. Але На жаль, так. На жаль, я теж ненавиджу дитячу ургенцію. не Я треба казати прям Зібралися ненавиджу. ті, хто прям люблять ненавиджу дітей. дитячу ургенцію. У нас, як у всіх ургентних лікарів, є дитячий сертифікат. Казати, що я вважаю себе фахівцем дитячої офтальмології, ні. Я в цьому не розбираюсь, я в цьому не дуже компетентний. Звісно, я компетентний в травмах. А дитяча ургенція Тому це не приймаєш завжди. ти травми. Так, і Так, якщо вони приходять не робиш тільки це травми. ми в Краще. дітях компетентні тільки, якщо там є дирка в оці. Ми такі, Так ми це знаємо, ж що робити. про це і мова. Так, Тобто, якщо до вас 90 приходять Ой, травми, завжди. 99% Це відсотків. накліки. Да. 90%. Так, дакроциститі, Ага. кон'юнктивіти. Ні, так у вас з цим є окремо дитяче відділення. Так, тому Але я ми туди і направляю. ургенція. Вони ж приходять о 2-й ночі. Я кажу, так, почекайте ще там 5 годин і ось туди вам. Да, так і є. Real life. На жаль, є і травма дітей, є і Мгм. військова травма дітей. У нас Ой. були і військові постраждали. Я намагаюся, ПХО, звісно, я роблю дітям, бо які треба. варіанти, да. Я намагаюся не брати дітей на вітреоретинальну хірургію, бо це важкі пацієнти. У нас є там досвідчені лікарі, яким морально це буде легше, в яких там високий відсоток успішності операції, я не знаю. В будь-якому разі я не беру дитячу ургенцію, але були пацієнти. У нас була дівчинка з реанімації з Кривого Рогу під час обстрілу отримала проникаючі поранення
з уламком всередині ока, і вона була в реанімації, її неможливо було трансплантувати кудись, куди завгодно, тільки до нашої лікарні. Тобто в інше місто неможливо було її перевезти. Я її оперував. Все закінчилось, слава Богу, успішно. Ми попали там в рефракцію не дуже, там в мінус невеличкий. Але я вважаю, що то вже таке не дуже велика Можна проблема. відкоригувати пізніше. Ну, вона коригує до Скільки 100%. О, Мабуть, скільки? 6? маленько. Да, Так. маленька. Ну, П'ять зараз чи шість. вона вже виросла, вона там щось Виросла. ходить, говорить, да, типу. Ні, на більше, може, і не 6, не знаю. Але, в принципі, таке було. І це було морально важко брати цього пацієнта, але я знав, що в мене немає варіантів. Ну, в принципі, так намагаємось не брати дітей. І найстарші пацієнти, які? У мене був дідок там за 100 років. Вау. За 100? Да, це було ще у нас Наталія Миколаївна працювала, і цей пацієнт з глаукомою там теж. Ну за це її був пацієнт. Ну, її пацієнт, я його оперував. Ого. Який клінічний випадок вашої практики запам'ятався найбільше? А ще є питання, який найнеймовірніший кейс? Да, Ну, ще і який знову цікавий ж випадок таки. на ургенції. І які Це найстрашніші моменти на найчастіше- чергуванні теж питання. Найчастіший момент? Найстрашніші найстрашніші моменти діти. на чергуванні. Діти з проникаючими. Це дуже велика відповідальність. Просто діти, любі Мгм. діти, будь-які діти. Ну, дакрики то таке. А от діти з проникаючими, Це це одразу найстрашніше. так є. Да, це X3 до відповідальності. До речі, до питання, як проходить дитяча ургенція, в принципі, мабуть, так само, як і доросла. Єдина особливість, що Діти оруть. Ні, що дітям треба проводити КТ спеціальне дитяче або рентген. Тобто вони їдуть з нашої лікарні в дитячу лікарню, де їх Мгм. дивляться всі інші спеціалісти, бо, звісно, всі операції на дітях під загальним наркозом. І тоді вже робляться там дитячий рентген, або викликається спеціаліст з КТ з дому і робляться дитячі КТ. Тобто це така от особливість. По найважчому клінічному випадку, який запам'ятався, тут багато таких питань. Найцікавіший, найважчий, найскладніший, У мене найнеймовірніший. не знаю. У нас є деякі, які ми запам'ятали з війни. Про Це бабку ти казав, розкажеш. Добре, розкажи про бабку. У мене Ти десь казав тобі нагадати. Про півроку тому була бабка, Ну, це некоректно. Окей. пацієнтка пожилого віку. Про бабусю, про жінку старшого віку ти обіцяв Яка розказати. різниця? Це, да. Як би не Коментатори. назвав, це таке вже. Я чергую, дзвонить телефон. Алло, це швидка. В нас тут у бабулі око випало. Я ж такий, мабуть, вони дураки. Або Як протез. око може випасти? Ну ви що? Думаю, мабуть, це випав протез. І вони, я кажу, і що з оком? Ми його привезли в фаліку. Окей, підіймайте. Вони підіймаються на 5-й поверх. Привозять бабульку. Ні, спочатку не привозять, приходить лікар. Бабусю. Да. Заходить лікар швидкої допомоги, і файлика тримає око. Реально око. Реально око. На оці 6 м'язів, зоровий нерв десь міліметрів 5. І реально око, навіть без катаракти. Як? Просто. Розгадайте Я ребус. скину відео в телеграм-канал. Да, у нас є. Я шок. відправляю цю пацієнтку на КТ. На КТ всі пазухи, все в неї збережене, але немає ока. Вона просто йшла, впала, і в неї випало око. І м'язи на місці, сухожилля. Да. Як ви це поясните? нерв. Лікарі, які у нас працюють там по 40 років, по 50, вони такі. Такого не Ви буває. жартуєте Поясніть в зараз? коментарях. У мене Хто є фото, пояснить, у мене є відео. Ці... Ну не може Навіть такого бути. Ти так гарно не зробиш енуклеацію. Так. Це просто Добре, воно а як шкірні покриви? на місці. Все на Як? місці. Я просто зайшов. віки на місці. Є Так, кон'юнктива на кон'юнктивальне місці. склепіння. Тобто відірвались не тільки 6 м'язів і нерв, а й кон'юнктива повністю, так? По кругу, як будто дуже, склепінням. дуже легенько. Як? Да, це пору. Я зайшов, просто зашив кон'юнктиву, все ідеально. Ну, вона не по лімбу відірвалася, була вона в по свідомості? склепінням, але як? Вона була в свідомості? Так, І як вона прокоментувала це? Як воно впала і сталося? все. Ну так може, це травматична річ. Там бабулечка дуже старенька, в неї діабет. Це було дуже дивно, бо у нас тоді був лікар з Це госпіталя, просто неймовірно. який теж приходить до нас на стажування, і він такий. А він прийшов, це, мабуть, перший раз він попросився побути на чергуванні. І він трошки пізніше прийшов і каже, що тут у нас? А я так, знаєш, звичайним своїм обличчям. Та нормально, там пару військових було, бабулька поступила, в неї око випало. Все рутинно, такий. Око випало. Так в неї, мабуть, діабет.
Я кажу, діабет. Ну ти зрозуміло. І пішов. Я такий, я чого не знаю в цьому житті. Тобто, як так? Це чорний гумор. Ні, це було дуже смішно. Це такі... І таке буває. Це щось було на межі фантастичного, мабуть. Я ще досі під враженнями і довго ще Да, буду, тому так підписуйтесь на телеграм-канал, який там буде. Там будуть фото, думаю. відео. Галько Айтокс так само, щоб ви не забували. Якщо не Так зайняті. само. А Не свободно? зайнятий. Все Він же добре. створений, дякуючи ого. Анастасії. Ось так от. Випадок з бабусею. Далі я пам'ятаю, ви мені показували фотографію про частину ока лиця під стороннім тілом. Таке теж було. Це було масивне стороннє Це, тіло. мабуть, Що саме це До було? речі, є питання. Ось. Що найдивніше ви витягали з ока? Оце, так. Був великий камінь, це буде теж фотографія. Він просто масивний. Насправді там нічого такого не було. Із дивного ми кульки доставали з ока. Про Про цю велику річ. каменюку Доставали каменюку, окей. Каменюка теж Це буде в телеграм-каналі. Кінець історії, типу. Ні. Там Давайте людина зробимо прямо перерив, я дуже хочу в туалет. Давай. Так можна? Ми якраз посторонні тіла зараз подумаємо, що сказати. Навіть так? Все. Найдивніші речі, які ми витягали з ока. Так. В принципі, якщо прям дивніше, це. Було жало бджоли, це було у дитини. Скільки років дитині? Як це сталося? Просто на прогулянці в Дніпрі чи десь в лісі? Десь він там щось робив, йому бджола укусила в око, він прийшов десь в хірургію, йому щось там достали, і в нього жало залишилось десь в ділянці лімба. Я зайшов, прямо воно проникало всередину ока, я зайшов парацентезом, дістав його, відправив нашим цим патоморфологам, вони зробили фото збільшені, і я так порівняв з фото з інтернету, і це було реально жало бджоли. Якась була реакція у дитини? Ні, взагалі око спокійне, 100% візус до, після, тобто Супер. там є в мене в інстаграмі Дуже постик. пощастило дитині. Да, там всі фото цього є. Так що підписуйтесь. Так, Коротше, обов'язково потім скину ваші лінки під відео. був болт. Це був військовий, він їхав на машині, і в нього болт прям прилетів, дуже сильно зруйнував око. Там ми його зшили, але про зір там не було і мови. Але цей болт дістали теж. Але як ми його важко діставали. Да, він був там. Ми брали не 2, або навіть не 3 м'язові гачки, вивертали око, і через те, що воно під температурою цей болт викрутило, дуже складно було цим пінцетом його дістати. Воно ще й гаряче впаялось в оболонки ока, в склеру. Дуже довго діставали. Були великі кульки. Це були на полігонах, коли військові тренуються. Прям дуже найгірше це, мабуть, ці круглі предмети та Бо скло. за них неможливо захопитися. Немає захопитися, вони об'ємні. І ми там використовували петлю. Це, до речі, буде на конференції в Тальмік-хабі. Планую це відео зробити. Анонс, коротенький. як ми його доставали. Це теж було цікаво. Так, мабуть, до мене був лікар, який основну військову травму оперував, Михайло Олександрович Гавура. Він доставав ніготь з ока. Оце було теж, мабуть, прикольно. Де цей ніготь знаходився? В оці всередині. В вітральній порожнині. Да. І Цікаво вже класика кулю ми доставали багато разів. Прям це просто виглядає як куля. І вії так само. Серед побутових травм, Вії, так, у нас було... це дуже багато. Вії мається на увазі, бо хтось може Всередині подумати з ока. поверхні ока. Ні, це зсередини, прямо з Мабуть, вітральної був порожнини. пацієнт, був дуже там часто штук під 12 час був вій. проникаючих поранень, коли стороннє тіло потрапляє в око, воно за собою вії туди завертає, прям всередину вітральну порожнину. Так. Серед побутових травм це були, в мене колись жіночка з колючкою від кактуса була. І дитина, яка наштрихнулась на каштан в кожурі, це були голки Давай з про кожури колючку теж. від кактуса поговоримо. Як може попасти колючка від кактуса в око? Вона пересаджувала рослину, кактус був Отаку великий. малесеньку? Ні, великі оці кактуси, типу тропічних якихось, не знаю. І пересаджувала рослину, рослина на неї повністю впала, зі шкіри вона там собі колючки поддіставала, а в оці було проникаюче. Колючку, Будьте так. обережні зі всім колючим, що вас оточує. Так, Був такий маленький циліндрик, я достав. Військовий теж. Військовий ветеринар. І ми достали цей циліндрик, а я потім прогуглив, це такий пресований порох.
з якоїсь зброї, не знаю. І найчастіше це просто алюміній будь-якої форми з FPV-дронів. Мгм. Це Це вже більш найрозповсюдженіше, це військові класика, травми, да. так, це класика Яка військових травм. операція вам запам'яталася найбільше? Операція? Я думаю, та, яка тривала найдовше. На початку війни це був перший або другий місяць війни. В нас був цивільний постраждалий, це проводник потяга. Під час вибуху біля вагону йому потрапило скло в очі. У нього було дуже важке, декілька ізольованих проникаючих поранень обох очей. Так. Це був перший рік роботи Іллі як чергового лікаря. Після інтернатури в мене це був другий рік інтернатури, я з ним чергувала. Цього пацієнта привезли, ми його взяли в операційну десь о 12-й ночі. Обидва ока мали декілька ізольованих поранень, тобто і корнеосклеральні, і рогівкові, і склеральні окремі, десь там сторонні тіла вколочені, десь в кон'юнктивальних склепіннях, десь внутрішньоочні скло. Посічені повністю повіки. Всі 4 повіки теж там були дуже пошкоджені. Ми його взяли в операційну десь близько 12-ї години. Ілля розпочав... Так, ночі. Ілля розпочав з найкращого, більш перспективного ока. Я потім завершила гірше око, неперспективне, і потім доробила повіки, всі позашивала. Ця операція у нас була близько 7 годин. Ну, все разом близько 7 годин. Це, в принципі, технічно не найважча операція. По часу, мабуть, найдовша була, така, що саме на одному пацієнту. Але вона чомусь запам'яталася, бо, мабуть, це було початок війни, ми були, може, недостатньо готові. Я відкриваю око, ставлю повікорозширювач, і я бачу просто розірвану на шматки рогівку, там дуже багато проникаючих поранень. Вона тампонована вже навіть не радужною оболочкою, а скловидним тілом, і я бачу очне дно. Без якогось там біому, без мікроскопу, просто під мікроскопом. І я такий, ага, треба щось робити. І ми починаємо зашивати, дуже багато швів. Ми все зробили, і потім на наступний день, коли робимо УЗІ, там, в принципі, оболонки прилягають, це чисто Сітківка такі, лежить. опа, і таке буває. Цей пацієнта ми тоді, мабуть, майже сразу скерували на Одесу, бо у нас не було можливості кератопротезування, пересадки рогівки, око доволі важке було. І, в принципі, Укрзалізниця туди так запарила за нього, вони там і перевозку, і все йому організували. Але це такий, що теж мені запам'ятався, як, мабуть, морально найважчий. І це було важко сидіти вночі, тобто це було після денної якоїсь операції, і після цього ми пішли знову в операційну. Тобто, якщо ми чергові лікарі, ось як зараз працюють всі чергові лікарі нашої лікарні, ти не працюєш з 8 по 8, ти працюєш з 8, а далі вже як піде. Тобто, після того, як ти здав чергування, в тебе ще може бути робота в поліклініці, ти можеш ще мати повний операційний день. Тобто, може бути не 24 години, а там 32 години, буває і більше. Тобто, бувають важкі чергування дуже. А стосовно цієї операції, я думаю, вона була для нас складною, бо це був початок війни, це був, по суті, початок нашої роботи. Ми ще не були такі досвідчені. Це там перші операції, це був перший бінокулярний пацієнт за час війни, та й, в принципі, в наших офтальмологічних життях. І, я думаю, що це було складно, бо це було 7 годин. Я просто пам'ятаю, вже там друге око, яке я зашивала, Ілля там трохи вийшов, а я вже сиджу. Все, я вже не можу, я вже голодна, зла, я вже не розумію, що відбувається. Мені вже то жарко, то холодно. Вже хотілося просто вийти з цієї обстановки, хоча б там розім'ятися десь. Це плюс, коли в тебе є асистент. Це там. Можна залишити і піти, все, що було хочеш важко робити. для нас, бо це був початок там плюс-мінус нашої хірургії, такої великої, складної. Тому зараз ми б цю травму обробили набагато швидше. І, напевно, вона би так не запам'яталась теж. Так, вона б так не запам'яталась, так. Дякую, такий що перший поділилися складний цим випадок. випадком. Твій, давай, розказуй. У мене Все одно це може... найскладніший мій випадок. Для тебе, Так. Окей, це було в Каїрі, коли я приїхала туди другий раз, і я ж приїхала на Advanced Cataract Surgery і кажу їм, давайте мені найскладніші випадки, я ж до вас приїхала не просто так знову зробити ці всі легкі речі. І
Вони дають. Я кажу, ну це складно, але давайте ще типу навантажуємо і так далі. І тут він мені дає дуже стареньку бабусю, в якої дуже глибоко посаджені очі, маленька вузька очна щелина, і там набухаюча катаракта зріла з факодонезом. І я така розумію, що напросилася, і хірург закрив двері операційної, вийшов і сказав мені «enjoy», насолоджуйся. Це було просто моральне знищення мене, і було дуже складно. Звичайно, я справилась сама до якогось певного етапу і покликала хірурга, щоб мені хоча б словесно сказали, що далі робити, бо до такого я не була готова, але я принаймні зрозуміла, який в мене тоді є рівень знань, і мене так добряче, ну, можна сказати, присадили. Мгм. І це теж добре є. Тобто я і десь злилася на них, але теж їм дуже вдячна за це. І найбільше за те, що вони мене все ж таки виручили тоді і показали, як далі діяти в складних випадках. Тому хвилювання завжди є, але максимально добре, коли в тебе є хтось збоку і може тобі в складних випадках допомогти. От такі речі. Да. Тому ці слова я запам'ятаю назавжди. Давайте тоді поговоримо, як ж ви відпочиваєте між операціями, тоді, коли є оцей 32-годинний, наприклад, робочий день. Це, до речі, питання з інстаграму. Так, питання з інстаграму. Викреслюємо. Ну, вже давно немає таких 32-36 годин. Ну, просто там зранку до ночі. Дякуючи Як ви відпочиваєте? новим черговим лікарям, привіт, Так. Тетяна Миколаївна, то я з серпня працюю вже на 0,5 ставки ургенції, і після цього я почав жити. Типу, ну, я можу ходити в зал, я можу мати якісь додаткові хобі. І це, звісно, дуже рятує. Рятує фізичне навантаження, якесь просто якось відволіктись від роботи. Книги рятують. Я там дуже люблю фантастику читати. Якісь навіть просто побути вдома, подивитись якийсь серіал, приготувати їсти, десь вийти прогулятись. Ну, типу, просто якась штука, щоб просто відволіктись. Бо, мабуть, всі лікарі, ну, ну, які мене оточують, у них немає такого прям хобі. У них є основне це робота. А хобі, ну, немає хобі. Є там якісь варіанти відпочинку. І от ці варіанти відпочинку допомагають. Як у вас? Мені допомагає мій кіт. Чесно. Я не Як знаю, гарно. домашні тваринки це якісь. Ну, тварини тебе. Стишують і заспокоюють. Так. Це їхнє муркання і шерсть особливо. Так, Я- ця пухнастість, вона трохи заспокоює, це муркотіння. Не знаю, приємно, коли ти приходиш додому, а тебе хтось чекає. Мгм. Навіть якщо я вважаю, що це безумовна любов. Ілля, напевно, скаже, що вони люблять, бо ми їх кормимо, але я впевнена, що це безумовна любов. Добре, я ще тільки скажу, як я відпочиваю. Юля згадала про тварин. Коли в мене щось таке, ну прям дуже трешове стається, я просто приходжу до румби і отак лицем в шерсть. Просто. Да. І мені так добре, я так заспокоюся, нюхаю цю шерстинку. Ну мені це просто найкращий Мгм. мій відпочинок. Тобто хтось там грушу може побити. Мені головне, щоб румби були біля мене. Мені ще дуже допомагають серіали. Серіал «Клініка» мене врятував багато раз. Не знаю, це прям життєвий серіал, списаний з нашої лікарні. Ну, до речі, я не знаю, чи у вас так, але про відпочинок моральний, напевно, для мене в якомусь вигляді ПХО є моральним відпочинком. Бо це вже якісь такі рухи, які ти робиш як по наїтію. Ну, тобто, ти вже не задумуєшся, як це робити. Ти це просто механічно Це автоматизовані робиш. Так. рухи, які не заставляють Автоматизовано. тебе ще раз продумувати якийсь кожен крок. Так. І Тому в ти мене, наприклад, відпочиваєш. мозок дуже сильно відпочиває під час ПХО. Да, якщо там це дуже важка рана, і перші там шви мені треба співставити тканини, або там лімб співставити, це 3 секунди, коли я ще про щось думаю. А потім це просто на автоматі, оця мікрохірургічна, маленька, така роботизована якась робота, вона дуже дає відпочити моєму мозку. Я навіть іноді, не завжди іноді, це не посил у всесвіт, будь ласка, іноді мені реально хочеться, от, щоб поступив хворий, і коли ти просто так від лімбу до лімбу, так чик-чик-чик-чик, зашиваєш все, мій мозок відпочиває, ну, якось так. Це таки медитація, напевно, свого роду. Не знаю. Ну, є коли лікар вчиться, в нього є стадії оцей
неосознана некомпетентність, коли ти не знаєш, що ти не вмієш, і ти навіть цього не розумієш. Потім осознана некомпетентність, коли ти спробував там зробити перший капсулорекс, з тебе не вийшло, такий, це важко. А потім осознана компетентність, коли ти все це робиш, але думаєш про це, як ти це робиш. І потім неосознана компетентність, коли ти, в принципі, не думаєш над своєю роботою. І так теж, в мене, наприклад, при хірургії катаракті, коли там особливо багато пацієнтів, ти робиш це, і ти думаєш взагалі про щось інше. До моменту, якщо там немає якихось складнень, то ти просто це можна порівняти з тим, як ти копаєш картоплю. Тобто монотонна робота, і ти це дуже інтелектуальна насправді робота, бо ти думаєш про все, що завгодно під час цього. Угу. Давайте перейдемо до мого питання, яке я вам задала в інстаграмі. Яку б ви дали собі пораду, якби повернулися на 2 роки назад? 2 роки назад це не так давно. Я б сказав би, окей, Рія, робив все, що і робив. Це вже поздно щось змінювати. Юля? Це гарне питання і складне. Водночас, я не думаю, що я би щось змінила. І від того, мабуть, і порада була б така, що просто йди цим шляхом, проживай його. І, напевно, не поспішай. Бо було якийсь так перший рік, 2, напевно, роки от після інтернатури, ти завжди хочеш сама собі щось доказати, до чогось дотягнутися, чогось досягнути. Бо там в школі ти чекаєш, поки закінчиться школа, поки ти отримаєш цей атестат. В університеті ти чекаєш там 6-го курсу, всі ці кроки. Потім ти чекаєш інтернатури, ти вчишся на інтернатуру, і ось ти отримуєш цей сертифікат лікаря-офтальмолога, і такий, окей, я півжиття чогось досягав, а що далі? І оці там перші декілька років після інтернатури, після того, як ти отримав цей сертифікат, ти вже просто на цьому розгоні ти теж хочеш знову чогось досягати. Треба щось, за що себе хвалити, ставити якісь галочки. А воно вже не треба так сильно спішити. Треба трохи затормозити і зрозуміти, що у всьому свій час все буде саме йти так, як тобі треба. Так, ти маєш до чогось, про щось мріяти, до чогось іти, але не підганяти і не корити себе за те, що ти чогось не встиг або щось не відбувалось півроку, і ти там півроку стояв на місці. Це окей, це нормально. Бо мене перші часи це дуже сильно так відбувало морально. Я так проєктую себе на тебе, і десь воно дуже співпадає з твоїми речима. Тобто іти, по-перше, крок за кроком, не перескакувати якихось моментів, бо все одно воно тебе наздожене. А далі це, коли ти вже є лікарем, так почни насолоджуватися цим процесом. Так. Тут важко насолоджуватись. В плані, Особливо ургентна хірургія. що ти вже знаєш, ти вже вмієш. Тобто десь треба зняти оцю зайву напругу і просто робити те, що ти робиш, бо ти це вже робиш добре. Завжди є якісь такі моменти, коли ти а ще це, але зрозуміти треба, що вже багато є дуже Так. знань. Тому так, я погоджуюсь з тобою. Ми майже на всі питання відповіли. Так, Тут я є так вже питання, теж дивлюся. у вас не терплять руки при мікроназрізах? Це мене цікаво, це питання, Мгм. коли я був інтерном, чи взагалі, а вдруг в мене руки не стоять, щоб бути хірургом. Як це? Я вчуся, а потім такий бац, і ти не хірург. Насправді тут руки взагалі не при чому, тут треба думати головою. Тобто, в принципі, я думаю, що все в голові, а руки можуть тремтіти, і це не проблема. Якщо вони тремтять, треба їх Зразу ми просто... такі з Юлею. Ні. Якщо вони тремтять, їх треба просто покласти на щось. Це повинні бути підлокотники, там щось ще. І тоді, якщо вони лежать, вони не будуть тремтіти теж. В мене, до речі, з дитинства був такий прикол. Я казала, що я там хочу стати лікарем, буду лікарем. І мені бабуся там жартувала, казала, та давай хірургом, все, будеш хірургом. А я казала, та я ніколи не буду хірургом, в мене руки тремтять, ось подивись. І чомусь якось, знову ж таки, повертаючись до теми якоїсь медитації під час операції, коли ти повністю сконцентрований, коли ти тут, воно якось руки не тремтять. Ти навпаки такий хоп, зібрався, все. І опір. Треба У вас спочатку опір не для тремтіли рук руки все від одно. самого початку хірургії? Коли хвилююся, мабуть, тремтять, але я тренувався. Мені хтось сказав, що є такий прикол, типу, береш ці сірники між пальцями Мгм. всіх рук, отак от треба їх взяти. Угу. І в такому положенні, типу, коли тримаєш всіми пальцями сірники, за голову і назад. І ти це робив?
робив, але це допомогло мені? Ні. Я думала, прикольно що це, це тобі да? допомогло. Я не думаю. Я думала такий, ура, лайфхак є, ми його розсекретили. Ні, насправді у мене тремтіли руки на початку, звичайно, Та коли але хвилююсь тим, якщо в мене йдуть якісь ускладнення, коли то ти робиш щось вперше, то в мене тремтіли руки, коли але коли ти голодний. вже коли голодний, я щось не відчуваю голоду в операційній. Я вже О, відчуваю, Боже, коли я дуже виходжу з неї. відчуваю. О, лайфхак, до речі. Ми останні, там, мабуть, півроку вже почали на вітері одні, коли там в тебе багато пацієнтів, прям заказувати доставку їжі в операційну. І прям атмосфера до їжі і після прям дуже міняється. Всі це такі так. довольні, всі такі Так. розслаблені, ніхто нікуди не Навіть ти поспішає. спокійніший, ти не так хвилюєшся, тебе не так дратує, коли щось під час операції йде не так. Ти такий, типу, ой, все нормально, типу, вже все ситий. Ну і руки не тремтять. Чи ви вживаєте алкоголь? Повертаємось до питання, як ми виживаємо в ургенції увесь час війни. Звісно, але без фанатізму. Погоджуюсь. І таке найцікавіше питання, як ви дивитесь людям в очі? Через мікроскоп. Да, через мікроскоп, Не через завжди. лінзи, через напрямок по віку, так от іноді. О, Але якось дивимось. За допомогою інструментів. Намагаємось без сорому, намагаємось робити. А ще, оце, знаєте, дивишся в очі і такий, ой, в тебе судинки розширені, ой, в тебе, певно, сухе око, бо очі червоні. Ну, так знаєте, коли так. А ну коли ти Камера просто мілкова. дивишся Так, людині це в очі, формат. так, це Камера вже мілкувата. профдеформація. Таке, камера мілкувати, напевно, кришталик завеликий. Або ПЗО коротке. Треба його У переглянути мене детальніше. знайома колись казала, кажу, я так дивлюся людям в очі і бачу, як я там роблю капсулорексис. Ой, в мене теж таке було на етапі, коли я робила капсулорексиси. Особливо, коли такий мідріаз у людинки, просто так. Думаєш, от тут буде простіший випадок. Стандартний, тут складніше. Якщо людина чхне під час операції. Це мій брат написав питання. Ну, типу, якщо Але людина Таке чхає буває. під час операції. Таке буває, так? звісно, ну і я попереджую пацієнтів, кажу одразу, якщо ви хочете там порухатись, щось зробити, я обираю інструмент. Ну, по-перше, це зазвичай в вітріальній хірургії, бо вона трошки триваліше. Мгм. Катаракту, 10 хвилин можна не почекати, потерпіти. Ні, ну вибач, якщо ти хочеш чхнути, це важко стримати. Ну, теж вірно. Ну, Потерпіти в 15 будь-якому хвилин, разі, потім чхнете. я кажу, я прибираю інструменти з ока, Мгм. і тоді ви щось робите. Ну, я хвилюю, що, мабуть, якщо чхнути, то це може підняти тиск там в оці, наприклад, це може якийсь Мгм. ризик експульсивної геморагії А якщо підвищити. проникають, О, то там Ну, взагалі... зазвичай, коли вони приїжджають, вони пару разів вже чхнули, ударились, так. натужились, ще щось зробили. вже все сталося. Але все одно буває, так. Зазвичай так. Так що, в принципі, ну, Бажано не чхати, але якщо вже це станеться, то ми зробимо максимально все можливе, щоб Попереджайте і терпіть, Та, слава наскільки це Богу. щоб важливо. це було безпечно. слава Богу, вже набагато менше розріз під час операції, навіть при ургентній і так далі, то більш-менш це все ж таки, мабуть, якщо не безпечно, то набагато безпечніше, ніж там 30 років тому. Так, але все одно бувають випадки, коли це вітріальна хірургія, інструменти в оці, і пацієнт отак просто оком на інструмент. Ну, До речі, так. ми по питанню стажування не проговорили ці одноденні курси стажування. Це, кажи свою непопулярну думку і тикай. Тикай, біжи. Я зараз течу, дійсно. Ні, ну я вважаю, що це фігня повна. Що ви думаєте? Ілля. одноденні? Да. Я Одноденні. вважаю, що будь-який досвід – це досвід. І не більше. Я вважаю, що за одноденний курс неможливо чогось навчитися. Ну, тобто, щоб якщо ти є нульовий і ти хочеш після одноденного вийти і оперувати, то так не станеться. Але доповнювати свій багаж знань треба. Ну, тобто, ти в день повчився сам, ти ж теж як твій одноденний курс. Так? Я скажу, що, мабуть, щоб стати хірургом, треба просто оперувати. Якщо немає доступу в операційну, ти не станеш хірургом. Це все просто. Тобто не можна там відкрити клініку і вчитися одразу оперувати, або прийти і сказати, я вмію, а самому не вміти. Тобто треба, якщо курси, то типу Каїра, типу Індії, коли ти приїжджаєш і оперуєш велику кількість людей. Бо багато там людей наших інтернів, я поїду там, типу, на курси по катаракті, там, ветлаби. Це не те. В принципі, ветлаб – це класно, але в ветлаб можна і самому організувати. А знання – це, мабуть, все ж таки книжки, статті, да навіть Ютуб, типу, наш час. Звісно, по Ютубу тільки не навчишся, але коли у мене були якісь катаракти, я там дивився катаракт-коуч, у нього дуже різні кейси, і він дуже гарно, це як гарне доповнення до книги все ж таки. Мабуть, основне це Візуалізація книга. книги.
так. Е, Погоджуюсь. Ну, є багато класних курсів. Є курси від Мічиганського університету, вони повністю безкоштовні по катарактальній хірургії. Є прикольні симулятори від Американської академії, там, де треба покроково писати, що ти робиш, і якщо якісь ускладнення, як ти їх вирулюєш. І це теж, типу, цікаво. Бо я, коли починав оперувати, я такий, все, вивчу всі ускладнення, я буду знати, як підшивати кришталики, а потім вже, типу, ну і це мені, мабуть, допомогло. Бо Ну, це правильно, так. так, тим паче зараз за методикою Канабрава, ну, взагалі немає там сильно якогось скіла важкого, щоб це підшити. Тобто це дуже просто. Власне, як навчився підшивати кришталик по канабраві? М, Перший раз, ну це було два пацієнта. У мене перший раз це була травма якась, і в той час не було жодного катарактального хірурга в клініці, але була вітріальний хірург інша, але вона не робила не робила феки. І каже: Ілля, зроби фек, а там капсула порвата. Тобто я роблю фек, там є залишки капсули, і треба підшити. І я такий, все, я готов. Я знаю, як це робити, в мене є ось все є. Але не було коагулятора, був тільки електрокоагулятор, такий, ну, можна, звісно, в такому випадку просто розпалити цю свічку там, чи Так. що, і щось там розігріти, але я такий, ну, спробую защемити, я защемив, в принципі, все добре вийшло. Типу, кришталик ставить, такий, ну, ладно, окей, Це не по сьогодні. канабраві. Да, ну, я не підшивав. Я такий, ну Ага. окей. Я був готовий до цього. А наступний раз це був дідусь з відірваним кришталиком. Я, в принципі, все встиг убрати спереду, але був дуже відірвана капсула. Підшивати сегменти тоді я ще так, в принципі, не ризикнув. І думаю, ну, підіщу кришталик. І у нас, в принципі, лікарі не всі практикували по канабраві. Це достатньо нова методика. У нас був один лікар. І, слава Богу, він це робив, бо медсестра мене, мабуть, навіть навчила більше не книга, не це, а медсестра. Там, типу, лайфхаки, як підшивати по канабраві. Вона каже, так, я знаю, яка нітка, ось тут на пролен шестерка, добре. Потім каже, ага, тут є лайфхак, треба його під кутом надрізати. Ну, типу, Щоб це краще не голку пишуть, да, заходила, але якщо так. його надрізати легше під кутом, заходить в да, голку. воно набагато легше заходить. Тобто голка, який діаметр голки, це все вона знала. От дала мені, я такий, окей, все зробив, типу, ну все ідеально стоїть. Пішов на наступний день, зробив ОБМ, все добре стоїть. Такий, ну, ОБМ – класно. це ультразвуковий Да. сканер. Так. Це є командна робота, але Це, ну, я без скажу, жодного гравця тут, без кожного Так. гравця тут не обійдешся. Багато тому що- чого я навчився від медсестер, це насправді. Коли у мене доповідь була на вітролітіальному товаристві, і ми, коли достаємо сторонні тіла, ми використовуємо ІЛМ-пінцет. Такі, ну, там одноразові, не одноразові, але, Для мабуть, тоненької одноразові. мембранки, такі дуже Да, маленькі. і вони одноразові, це на насадки. І коли було стороннє тіло велике, моя медсестра просто розігнула цей пінцет і став в 2 рази більше. Такий, о, прикол. І потім я А так можна було? маю доповідь, і хтось мене питає, а використовувати ІЛМ-пінцет? Це якось, може, якісь інші пінцети використовуєте? І тоді в президії сиділа Сідак Петрецька, вона каже, нічого краще, ніж ІЛМ-пінцет трошки розігнутий. Я думаю, вони це теж знають. А до мене, це Одеса, а тут медсестра моя така, оп, все. Тому Клас. прям прикольно. Ще є питання про першу допомогу, якщо щось потрапило в очі, наявність уламків і саме допомога до прибуття. Окей, тобто спеціальної допомоги. щось стається в людини будь-якої, як людина може сама собі допомогти. Ви, як фахівці, які кожного дня з цим стикаєтеся, яких пацієнтів ви бачите, в якому стані вони до вас приїжджають? Чи всі так, як потрібно, мають пов'язку на обох очах, чи на одному, чи як воно може відбуватися? І як треба робити? Це дуже різний пул пацієнтів абсолютно. Хтось може приїхати сам після 20 хвилин, як отримав якусь там травму, хтось через місяць-два приїжджає вже, коли все, око осліпло повністю. Когось привозить швидка, когось родичі, когось там в супроводі поліції привозять. Ну, треба сказати, що є проблема з евакуацією ще, бо іноді хворі там до стаб-пункту повзуть тиждень, наприклад. Ну, Якщо ми стосовно не про військових, цивільних говоримо, тоді так. Так. Ну, з військовими травмами там взагалі все окремо і дуже складно. Там
І терміни евакуації до стаб-пункту, і терміни того, як хлопці можуть вийти з позицій до там найближчого зв'язку зі своїм командуванням, з першою допомогою, це дуже-дуже сильна різниця. А стосовно цивільних, то це і банальні якісь там опіки під час роботи з побутовою хімією, з якісь необережності там з суперклеями, я не знаю, зі свічками, з воском плавленим, там з такими речами. І в Як правильно робітничих. має поводитися пацієнт, якщо в нього щось таке трапилося? Ну, нехай це буде травма ока, щось до ока попало. Чи можна самому це брати і виколуплювати з Мгм. ока, чи промивати з ока, чи зразу пов'язка на 2 ока і приведіть мене до лікаря. Ну, давайте, да? Самодопомога і перша допомога, якщо щось потрапило. Якщо це якийсь сторонній предмет, уламок або щось посипалось, то найкраще, що ви можете для себе зробити, це звернутися до спеціаліста. Це бінокулярна пов'язочка на обидва ока. І, будь ласка, викликаємо одразу швидку, до їдемо до офтальмолога. Ургенції. Так. Мгм. Якщо це потрапила якась рідина або порошок, щось таке хімічне, то ми можемо промити обидва ока. Найкраще кипяченою водою. Якщо ні, то це вже буде проточна вода. Просто промити так дуже добряче. Якщо є якісь там зволожуючі капельки, або ви точно знаєте, що антибіотик, можна разово закапати. І знову ж таки терміново до офтальмолога, бо бувають дуже різні випадки. Навіть якщо у вас там десь щось потрапило під повіку, краще звернутися, ніж При сидіти і чекати, поки воно саме пройде. найменших Так. скаргах звертайтесь до лікаря. Так. Хочу ще нагадати про нашатирний спирт. Не використовуйте його тоді, коли людині стає погано, тому що дуже часто бувають випадки, коли воно ніби вмикає свідомість, людина різко Мгм. починає рухатися, воно все виливається на обличчя, те ж саме число в очі, і це дуже сильний опік очей, з яким важко боротися. Тому Так. нашатирний спирт ми не використовуємо. На кінець хочу сказати, у нас дуже гарний коментар є від Христини. Дуже подобається ваше заохочення навчати молодих лікарів та інтернів. Це було до вас обох, Юлія та Ілля. І хочу вам теж подякувати, Ілля, Будь ласка, приїжджайте. за те, що ви приїхали, за те, Ну, що давай. ви робите таку важливу роботу, і ми це все обговорили, як воно відбувається, що ви віддаєте від себе всім. Це не тільки ми, це, мабуть, всі ургентні лікарі, не тільки Дніпра, це, мабуть, по всій державі зараз такий час, що ургентні лікарі, в принципі, потрібні. По розіграшу ми І дуже... не ми придумали, Ілля з Юлею придумали Ми дуже класний думали подарунок. довго, що можна розіграти. В принципі, є така класна ініціатива, є у Львові та у Києві, ну, тільки у цих 2 містах, то вже хто переможе, то вже буде сам добиратися, куди йому зручніше. Є музей темряви. Це музей, в якому їде незрячі, і ти можеш відчувати, в принципі, те, як людина з втратою зору відчуває себе в побуті. Це дуже класна ініціатива. Вони частину прибутку віддають на благодійність, і саме з частини цього прибутку покупаються витратні матеріали для нашої лікарні, якими ми оперуємо військових. Це закордонні кришталики або якісь інші класні витратні матеріали, які, в принципі, потрібні зараз. І сама ця ініціатива, ми були в цьому музеї, і це прям до мурашок, як відчути, ну, як про людину, яка втратила зір. І в нас був дуже класний гід, вона ще є стендап-коміком, вона продовжує жити після втрати зору. Вона показала, що це можливо, бо я не сприймав цього, я не думав, що це можливо. Вона встала на лижі перший раз після того, як втратила зір. Це прям щось неймовірне для мене. Вона піднялась на Говерлу вже після того, як втратила зір. Так, такі люди дуже мотивують. І коли ти там бачиш військових, які теж втратили зір, і ти їм не можеш допомогти, завдяки таким людям ти розумієш, що життя продовжується, що все це можна робити. І вона є дуже гарним прикладом. Ну і приз за там вдалий коментар, ми скажемо, там буде питання, буде саме 2 квитки в цей музей або у Львів, або у Київ.
А переможцем буде той, хто назве найбільшу кількість анатомічних структур в оці та його придатках, які названі в честь Йогана Цинна, який і відкрив ці структури. Тобто найбільше, найперший. Ось так. Вау! Ви дуже креативно, дуже гарно підійшли до цього сюрпризу для глядачів. Я вам ще раз дякую за все, за кожен ваш коментар, за кожну вашу висвітлену думку. Для мене це є в першу чергу дуже цінно, і я думаю, для кожного, хто перегляне цей випуск. Дякую, що були тут, що приїхали, виділили час за все, що ви робите, і за вашу таку креативність теж. Дякуємо за запрошення. В принципі, сподіваємося, що подкаст був не дуже сумний, бо багато сумних тем порушено. І дякуємо, мабуть, військовим за те, що ми маємо можливість зараз так безпечно сидіти тут і обсуждати якісь теми. Дякуємо тобі за запрошення, дякуємо за таку ідею створити цей подкаст і висвітлювати цікаві та такі важливі теми в наш час. Дякую. Дякую всім, хто переглянув цей випуск. Ви були на каналі Галько iTalks. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. І перший, хто напише відповідь до Юліного запитання, отримає такі чудові 2 квитки від Юлі та Іллі.